Медичний форпост – колектив найталановитіших фахівців, які щодня рятують життя людей. Такою є сьогодні обласна лікарня імені Мечникова. Витримавши випробування останніх військових років, заклад перетворив свій досвід на наукові розробки, кандидатські та докторські дисертації. І все ж таки головною лишається щоденна праця. Зробити її більш помітною напередодні професійного свята медиків вирішили наші журналісти. Розпочнемо із знайомства із нейрохірургами лікарні. Те, що зараз відбувається у цій операційній, нещодавно було неможливо зробити. Операція вищого рівня складності, тому що це дуже тонка і складна операція. Фахівцям підвладні унікальні операції на судинах головного мозку, нижніх кінцівках серці. Ангіографічна система дозволяє творити медичні дива. Молодим лікарям такі можливості надають впевненості. Знайшов ту професію, на яку я з радістю йду на роботу. І мені дуже подобається, чим я займаюся, тому це дуже займає важливе місце в моєму житті. Поряд спостерігає за життєво важливими функціями пацієнта лікар-анестезіолог Сергій Захарченко. Це дуже серйозна людина, незважаючи на веселий медичний капелюх. Вносить різнообразие в робочий процес. Розважатися між тим зовсім немає часу. Нейрохірургічні відділення працюють із повною зайнятістю. Для вдалого проведення операції необхідні швидкість і злагодженість дій, каже Сергій Григорук. А де повинен бути завідувач відділення? Правильно, він має керувати операцією. Він має оперувати обов'язково. Він має, і так виходить, що оперувати приходиться самий складний випадок. Судинному нейрохірургу Сергію Григоруку належить неофіційний рекорд найтривалішої операції в обласній лікарні – 17 годин. Пацієнт одужав і вже на другий день встав на ноги. Але не такі факти, а суть професії повинні засвоювати інтерни, вважає заслужений лікар України. Що може бути, якщо повредиться той чи інший сосуд? Що буде, якщо ми зберігаємо той чи інший сосуд? Що може, які ускладнення можуть визнати? Як зберігати чоловіка без ускладнення? Серед студентів та лікарів ординатури виділяються ті самі справжні майбутні фахівці. Довран Уразов приїхав з Туркменії. Закінчив нашу академію, має намір залишитися працювати у Мечникова. Кажуть, що він винайшов унікальну техніку спілкування з пацієнтами. Це частина вдалого лікування і психологічної реабілітації хворих. По мірі спілкування з пацієнтами відбувається це все само. І на цей питання трудно відповідати. Треба знайти підход к різному чоловіку. Тобто не все вирішує обладнання, але ж воно допомагає. Тетяна Брагар працює рентген-лаборантом 35 років і навіть не мріяла колись опанувати апарат спіральної комп'ютерної томографії. Вячеслав Георгійович, ну подивіться, будь ласка, що я не поняла, що це у нас. За зміну треба прийняти, тобто провести цикл досліджень 16 пацієнтам. Але ж ми приймаємо всі 50, каже лікар-рентгенолог Вячеслав Стрижений. Всі відділення, пов'язані із специфікою нейрохірургії, працюють на межі можливостей. Нейрореанімація розрахована на 15 ліжок, і вони завжди зайняті. За рік тут побувало 1500 пацієнтів, зробили 600 операцій, а лікарі все рівно вважають свою професію найцікавішою. Це з часу учоби, це дуже увлекательно, в общем-то, діло всієї життя. Несмотря на те, що дуже багато пацієнтів, але у нас 10 лікарів працює. І більше половини – це лікарі з більше 15-літнім стажем, уже 10-літнім стажем. Праця всіх фахівців-медиків взаємопрониклива. Вони повинні багато знати і навчатися постійно, тому що час не чекає. Приходиться кожен день навчатися, приходиться кожен кілька разів в рік посещати міжнародні конференції, тренінги. Учиться, тільки так. Щоденно в нейрохірургічному відділенні номер 2 проводять так званий клінічний розбір. Медики ніби розповідають одне і те ж, але тут навіть інтерни знають, що кожен випадок унікальний. І в цих термінах і прикладах ховається суть професії. Саме досвід у інтернів накопичується тоді, коли ти можеш бачити, спостерігати за працею висококваліфікованих спеціалістів. Коли ти бачиш, спостерігаєш за їхніми рухами, коли вони дають поетапно, але робити якісь етапи операції. І, звичайно, під контролем куратора. Операція для нейрохірурга Андрія Сірка, незважаючи на те, що він працює у лікарні 30 років, досі випробування на знання і майстерність. Вчора в мене була операція 7 годин. На ранок все добре, хвора в свідомості. Хвилину виділили тотально. Між тим, ніколи не можна знати, як все закінчиться. Успіх операції визначається ще до операції. Потрібно детально вивчити КТ, МРТ дані і вже йти на операцію, повністю знати про мозок хворої. Ну і обов'язково
перед кожною операцією прочитати молитву, попросити Всевишнього про допомогу. Хочеться, щоб цінували люди, пацієнти, цінувала держава, хірургам хірургічної вдачі і всього самого найкращого. Щоб вся праця відданих своїй професії людей не перетворилася на сухі цифри і статистику, навіть головний лікар закладу Сергій Риженко схильний покладатися на долю. Так, каже, лікарня виявилася найпотужнішою на сході країни і досі утримує цей медичний форпост. Всім нашим колегам, врачам, сестричкам желаємо хороших праздників, щоб ми їх проводили вне війни і все, щоб розуміли ту відповідальну роботу, яку ми проводимо кожен день. Больниця Мечникова і в цей день буде на посту. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.